Ми живемо в реальності, яка для когось може здатись фантастикою. Та, попри все, знаходимо оптимізм в дрібних речах. Чи може цей оптимізм врятувати когось іншого? Як ти? Та як? Нормально. Розказуй. Фільм «Атлантида» режисера Валентина Васяновича – це апогей емоцій та спустошення. Це та реальність, в яку найближчим часом, за прогнозами режисера, чекає нас після завершення війни з Російською Федерацією. Тому що я оптиміст. І, на жаль, мій фільм відбувається у 2025 році, але, на жаль, сьогодні я розумію, що війна так швидко не закінчиться. Від ландшафтів до інтер'єрів будинків, монументальності споруд та масштабності футуристичного заводу – це лише частина великого пазлу, в якому існуватимуть українці майбутнього. Я зірвався. Як почуваєшся зараз? Та ні. Розкажеш? Історія переносить нас у 2025 рік, коли вже завершена війна із Російською Федерацією, а територія Донбасу та Криму знову належать Україні. Та з приходом мирних часів війна досі для когось продовжується. Хтось знайшов свою місію у поверненні загиблих на рідну землю, а хтось все ще шукає місце на цій спустошеній землі. Донбас як Атлантида, колишній рай, який потонув під хвилями хаосу, боротьби, трупів, залишків військової зброї та техніки. І є люди, які, не знайшовши себе у теперішньому, вирішили допомогти минулому. До недавнього часу я працював цим охоронцем. Прийшло чучело п'яне, розумієш, після 10-ї йому треба вже, залитися. Почало на мене кидатися. У мене таке враження, що я чекав тільки, коли прийде якась мавпа, знаєш, щоб я міг якось... Я ледве зупинив себе, серйозно. А що ти відчував, коли бив? Не знаю, злість я відчував, що я відчував. Ти вже з кимось розмовляв про це? З ким? Головний герой втратив усе – дім та сім'ю. Він працює на заводі, який вирішили закрити у зв'язку з нерентабельністю. Найближчий воєнний друг наклав на себе руки, а він все ще досі намагається знайти сенс свого існування. Ти знаєш, найбільше всього стресу для мене – то все ж таки події на Майдані. Бо це була мирна хода, та ти йдеш і розумієш, що ти під прицілом снайпера. Тому на війну їхалося вже з якимось готовністю чи що. А як ти брав себе під контроль? Ніяк. Знаєш, мені пощастило з психікою просто. Таке враження, що під якимось таким скляним ковпаком, знаєш, нічого не відчуваєш. Або не звертаєш увагу, або не аналізуєш просто, що відбувається. То вже потім, як повертаєшся, то воно доганяє. У фільмі піднімаються 3 важливі теми – посттравматичний стресовий розлад, повернення загиблих тіл на батьківщину та екологічна проблема. Посттравматичний стресовий розлад, скорочено ПТСР – це комплексне порушення психічної діяльності, сукупність реакцій на травму, яка може змінити те, як людина думає, почуває себе та поводиться, і спричиняє значні негаразди або впливає на її здатність до нормального функціонування. З ними потрібно працювати і їм дуже сильно допомагати, бо це дуже важка психологічна проблема, і котру, на жаль, дуже багато людей не можуть себе, не можуть пережити цю травму і закінчують життя самогубством. ПТСР може виникнути не одразу, а навіть через кілька місяців. Є випадки, коли симптоми ПТСР з'являлися 50 років по тому. Це нормальна реакція людини на ненормальні події у її житті, які загрожують життю чи здоров'ю. Будь-яке зіткнення є сильним стресом, який зазвичай викликає почуття небезпеки, страху, що в свою чергу призводить до збудження нервової системи. Мозок реагує швидко та інстинктивно. Він входить в режим виживання. Я не можу розслабитися. У мене таке відчуття, що всі від мене щось хочуть. Постійно. А я реально нічого не хочу. Я просто хочу закритися вдома і нічого не відчувати. Нікого не бачити. Я іноді таке роблю, просто закриваюся. Тут може тривати тиждень.
А чим ти тоді займаєшся? Я граю в ігри. Допомагає? Не дуже. Але я принаймні якось вивільняю свою злість. Ну, віртуальні противники є, так? Мочиш його, отримуєш якусь порцію якби, сатисфакції, ну і все одно якби, не ризикуєш власним життям. Так? До речі, не лише військові ветерани переживають ПТСР, адже причинами цього стану можуть бути катастрофи технічного чи природного характеру, фізичне чи психологічне насилля, травма, пов'язана із серйозними проблемами зі здоров'ям і так далі. Фільм сам по собі не має чіткої сюжетної структури, тому кожен план – це свого роду міні-історія зі своєю атмосферою та змістовим навантаженням. У сценарії був сьогодні, ну, тобто сьогодення було відображене. Я коли його закінчив, я зрозумів, що вийшла досить жанрова історія, що вона мене дуже сильно дратує. І я розумів, що, скажімо, широка міжнародна аудиторія, котра не є в контексті нашого протистояння, і внутрішнього, і зовнішнього, вона нічого не зрозуміє. І тому я вирішив якось цього всього позбавитись і перестрибнув вперед. І коли ця ідея прийшла, я став вільною, щасливою людиною. Я зрозумів, що тепер це моя дійсність, я буду робити з нею, що хочу, і все. З другої сцени режисер знайомить глядачів із головним героєм. Я би навіть назвала це швидше знайомство із ситуацією, з якою можуть стикатися наші воїни. Попри те, що війна уже завершена, двоє товаришів по службі продовжують жити в атмосфері постійної готовності, виїжджаючи на полігон постріляти по мішеням. Зрештою, стрільба виявляє більш глибші проблеми, з якими наші герої не можуть впоратися. Через те, що режим виживання у військових триває місяцями, а то й роками, високий рівень стресу у них може залишатися ще деякий час, навіть коли людина вже перебуває у спокійному середовищі. Мозок, розум та тіло автоматично використовують те, чому вони навчилися раніше. Таким чином зберігається гіперчутливість до подразників, які емоційно прив'язані до певних спогадів. Це можуть бути запах диму, спалахи, окремі рухи, предмети чи феєрверки. Ось чому ми так часто чуємо заборону на використання піротехніки, бо вибухи емоційно можуть повертати травмованих людей до подій минулого, пробуджуючи тривогу, безсоння, паніку та страх. Попри те, що посттравматичний стресовий розлад викликає низку фізичних та емоційних станів, він лікується психотерапією, медикаментозним способом і зміною способу життя. У нас, на превеликий жаль, немає такої єдиної системи реабілітації для всіх. Розуміємо, що майже там 500 000 людей, яким потрібна ця допомога. Це має бути і медична реабілітація, і психологічна, і фізична. Слухай, ну там дають собі раду по-різному, так. І якби не секрет ні для кого, що вживання алкоголю – це те, з чим, як Дон Кіхот з вітряком воює командування Збройних сил. Так. Це спияцтво. І втрата сорому, то як соціального елементу, вона часто там зустрічалася. Тобто хлопці собі дозволяли абсолютно втратити людське обличчя. Так. Не всі, правда, якби були такі унікальні. І інші хімічні речовини, які змінюють реальність, теж абсолютно, як правило. Це така сама реальність, але там є виправдання на можновідні. Тому особисто в мене була історія, де ніхто не хотів їхати робити роботу, а була людина, яка в хімічній залежності. І я розумів, що якщо він зараз його буде кумарити, то він не поїде. А якщо кайфа не поїде, тому воно різне бувало. Армія – це дзеркальне відображення того, що відбувається в суспільстві. Таке саме і у нас. В такому разі я можу сказати, що наше суспільство дуже хірове. Ну чому? Суспільство саме по собі латентне. Якби люди переживали постійний стрес, я думаю, їхні внутрішні стани були б яскравіші. Може і так. Знаєш, на сусідній позиції, де до сепарів було 100 метрів незаконних збройних формувань, підтриманих Російською Федерацією, то там таких випадків не було. Дикого аватаризму там чи ще щось. Але насправді, коли якби в постійному стресі перебуваєш, то якби відчуття змазуються. І всяке буває.
Тому важливо розуміти, що режисер показує дві крайності, в яких перебувають його герої. Два типи людей, які одночасно переживають наслідки дії ПТСР, показуючи шлях, який проходять такі люди. Хтось, як друг головного героя, покінчує життя самогубством, не витримуючи ні фізичного, ні психічного напруження. Тому останньою краплею можуть стати навіть чиїсь слова. Після війни через важку хворобу я потрапив зразу в лікарню. І знаєш, там сестричка до тебе підходить і каже, ми взагалі тебе туди не посилали. Трохи неприємно. Хочеться... З'являлися суїцидальні думки, да. Швендяв просто як в тумані по коридорах і шукав якусь закриту маніпуляційну, щоб якось, знаєш, то кіно закінчити. Починаєш цікавитись, що його до цього спонукало, навіщо він це зробив, чим ти міг йому допомогти, чому ти там, коли він до тебе дзвонив, ти не піднімав трубку. А хтось, як головний герой, знаходить ту можливість, яка виведе його із стану вічного бою та спрямує емоції на створення нових відчуттів та спогадів, не таких травматичних, як у минулому. Фільм дає поштовх замислитися над двома траєкторіями руху, проте не дає чіткого рецепту, що робити і як. Тому що для кожної людини він свій. Якщо людина зі своїми травмами, зі страхами переживання, вона приймає себе такою травмованою і вчиться, і хоче, має бажання жити далі, вона буде жити. Якщо вона не готова сприйняти себе скаліченою психічно, вона помре. «Атлантида» – 4-та повнометражна художня стрічка режисера Валентина Васяновича. І це не перший фільм цього режисера, який висувався на Оскар від України. До того це була стрічка «Рівень чорного» 2017 року. Доволі таки незвична за форматом та сюжетом історія, яка швидше нагадує дуже довгий короткий метр, ніж повноцінний повнометражний фільм. Валентин Васянович вирізняється нестандартним та специфічним баченням в режисурі. Якщо у перших картинах була конкретна сюжетна лінія із діалогами і навіть чіткою розв'язкою, то подальші роботи – це все більше відсторонення від змісту у візуальний символізм. Все ж таки Валентин Васянович в першу чергу мислить візуальними категоріями як оператор, ніж як режисер. Та зрештою це і не дивно, адже у 1995 році Васянович здобув диплом оператора, а в 2000 році диплом режисера документального фільму. Ідея боротьби за власне життя та за своє майбутнє – це практично наскрізна тема усіх фільмів Васяновича. Якщо у першому фільмі «Звичайна справа» 2012 року герой програє власному безсиллю, хоч фільм сам по собі був би непоганою комедією, то «Креденс» 2013 року розкриває персонажа, який зрештою змінює власне життя, хоч і глядач не знає, як саме. «Рівень чорного» 2017 року доводить герою до розуміння власної нікчемності у боротьбі з часом. Можливо, саме тому він випробовує себе в соло. І таки досягає вершини, що свідчить, напевне, про прийдешні зміни у його житті. До того ж, режисер загалом любить відкриті фінали, залишаючи часто глядачів без відповідей, бо, зрештою, життя відповідей і не дає. Померти легко, жити важко. Попри те, що «Присмерк» 2014 року – це взагалі-то документальний фільм про українське село, тут все ж яскраво розкривається та ж сама наскрізна тема режисера. Герої документалки, попри життєві особливості, все ж знаходять сили боротися за те, аби залишитись живими та продовжувати долати негаразди. Яку я цінність представляю на цій землі? Нічого, подох то подох. Треба просто жити сьогоднішнім днем, як можна. І радуватися, що життя. А життя ж гарне, яке воно навколо нас. Друга характерна риса режисера – це схильність до документалістики. «Рівень чорного» взагалі суміш художнього стилю та документалки, знятий без будь-якого діалогу з довгими планами та без конкретної сюжетної лінії. Можливо, саме завдяки таким поєднанням стрічка була висунута від України на Оскар. Мої документальні фільми – це не є документальні фільми, на жаль. Гірка правда. Зрештою, формат довгих планів, де кожна сцена передає маленьку історію, атмосферу та емоцію, притаманний і «Атлантиді».
До того ж, творці не заперечують, що «Атлантида» все ж розрахована на фестивального глядача, а не на масового. Це є головне завдання артхаузного кіно. Ми працюємо, скажімо, не на локальну аудиторію, а ми розповідаємо про всьому світу, це дуже потужний канал, що у нас відбувається, про наші проблеми, про наші страхи, і хай люди бачать. Перше, що я отримав в армії, це розчарування, насправді. Знаєш, я туди йшов, щоб справді щось робити гідне. Я хотів себе проявити якось, знаєш. А вийшло, що просто сидів в окопах, час від часу стріляв. І все. Готувалися ми до якогось там, не знаю, героїчного поступку або поступки. Це все тягомотяно. І в друзях розчарувався абсолютно, знаєш. Немає взагалі ніякого зв'язку з тим. А найгірше те, що один з таких близьких товаришів по фронту, взагалі як морозу, просто взяв і виявився насильником. А чому ти пішов в армію? Занижена самооцінка. Я думав, що армія допоможе мені самоствердитись. У мене взагалі з'являлася така думка, що ось там я зможу проявити свій героїзм, стати героєм. Що в мене іншого шляху. Але ти і є героєм. Розумієш, коли дивишся на інших, там, на Яну Зінкевич, наприклад, яку справді лікарі, не знаю, чи так можна сказати, поскладали докупи, яких вона висот добилася. Або, наприклад, Валерію Ананєва, пише книгу, подорожує, це якби інша справа. А я що? Нічого. Та попри серйозні теми, які піднімає у своїх фільмах Васянович, все ж у його творчості прослідковується певна візуальна іронія. Перший же фільм «Звичайна справа» в принципі сприймається як комедія, і вона би такою і була, якби не гірка та дещо містична розв'язка фільму. Схильність до цієї візуальної іронії можна зустріти навіть в «Атлантиді», як от великий бульдозер, який везе маленького, чи ті ж кадри будівництва такої омріяної поколіннями стіни на кордоні. Вони не кидаються в очі, проте за рахунок довгих планів режисер дозволяє побачити глядачеві набагато глибші контексти, які він вкладає у сцену. Знаєш, як в тому анекдоті українець і московит, бо то дуже старий анекдот, тому московит. Українець і московит зловив рибку, значить, і цей московит каже: «Хочу, щоб в Росії не було українців». Так. А тоді українець каже: «Що, нема? Ну тоді заливай то бетоном потихоньку». От. А ти би залив? А ти би залив? Ні. Окей. Звичайно, що. До речі, сам фільм викликає доволі таки постапокаліптичні враження. Закордонні ЗМІ вбачали у фільмі посилання не тільки на Орвела, що здається доволі логічним, а й на Мед Макса, фільм «Сталкер» Тарковського і навіть рекламу Apple Macintosh 1984. У мене особисто фільм викликав атмосферу фільму «Той, що біжить по лезу». Утопічність справді надає фільму такої фантастично-романтичної атмосфери. Тільки от для українців це насправді реальність, яка навіть вже цілком буденна. Власне, наступна тема екологічної катастрофи – це одна із основних тем, які розкриваються у фільмі. Мені подобається поміщати своїх персонажів у незвичайні місця. Донбас ідеально підійшов, тому що я провів там довгий час. І тепер він дійсно схожий на зону в «Сталкері» Андрія Тарковського. Я б сказав, що в цій історії є кілька різних шарів, але екологічна катастрофа – це те, що ми вже відчуваємо. Це як Чорнобиль, можна сказати. Проблема в тому, що такі речі не відбуваються одразу, і люди спочатку не приділяють їм так багато уваги. Що цікаво, у фільмі «Креденс» 13-го року можна виявити любов режисера до зйомок через скло. Власне, з такого кадру і розпочинається цей фільм. Такий же прийом ми зустрічаємо і в «Рівень чорного», який атмосферно наближений і до фільму «Атлантида», в якій ми також зустрінемо сцену із машиною, на яку так бідкався головний актор. З Людою, там, де ми десь дублів так добрячих 12 стояли на вулиці під дощем при температурі 0 градусів.
І це все було реально, тобто ми не імітували тремтіння, там реально було холодно. Витоки цієї любові, можливо, лежать в улюбленому фільмі режисера «Безмовне світло». За змістом фільм абсолютно далекий від ідеї режисера. Проте деякими візуальними прийомчиками фільм перегукується із творчістю Васяновича. Зокрема, це любов до довгих кадрів, схильність до документалістики у художньому фільмі, відкритий фінал із містифікацією. Так, Васянович таке теж полюбляє. Але що не кажіть, та зйомка крізь скло – то, мабуть, One Love. До слова, фільм «Атлантида» містить всього 27 планів і в сумі триває 108 хвилин. Часто кожен план – це міні-історія, мікроемоція, атмосфера, в якій існують персонажі. У нас була така досить, скажімо, незвична форма розповіді історії. Ми зняли все кіно, там здається 27 сцен, 27 кадрів всього, це 108 хвилин. Основним завданням режисера було показати, що таке справжня війна. Її наслідки як фізичні, так і психічні. Недаремно сам фільм названий на честь Атлантиди – міфічного острова або континента з державою, яка процвітала, і яка в одну мить опинилася на дні океану. У фільмі роль Атлантиди грає Донбас та Крим, які із заможних регіонів перетворились на пустку та порожню землю, випалену бойовими діями та екологічними катастрофами, розгромлену окупантами, всипану не лише вибухонебезпечними речами, а й трупами як своїх, так і чужих солдат. Земля, яка в найближчі десятиліття не буде придатна для мешкання. Тому що схід України – це був найбільш, скажімо так, розвинений регіон. Там розміщалися найбільше підприємства. Він був досить багатий, і війна просто це все зруйнувала там, і ми фактично втратили ці землі, території. Тепер вони просто потрошки перетворюються на нежилу пустелю. Режисер цією темою підкреслює одвічне питання циклічності життя. Зокрема, інфрачервона зйомка на початку і в кінці символізує дві полярності, які існують у світі Атлантиди. Фактично, я намагався зрозуміти, яким чином мені показати, проілюструвати, що таке смерть. Це стосовно першого кадру. А інший кадр, останній, я хотів просто показати, що таке життя. І в першому кадрі тепле тіло зникає під холодною землею, в другому кадрі наближення двох тіл один до одного. До речі, в інстаграмі команда фільму запустила маску з інфрачервоним випромінюванням. Підписуйтесь на сторінку та грійте одне одного. Головною особливістю стрічки є акторський склад, адже усі задіяні люди у кадрі – непрофесійні актори. Головну роль виконує Андрій Римарук, колишній військовий розвідник, співробітник фонду «Повернись живим». Головну жіночу роль виконує Людмила Білека, парамедик, яка перекваліфікувалася з цивільної медсестри і поїхала в зону бойових дій. Зараз проводить курси по цій темі. Василь Антоняк, який зіграв роль друга головного героя, на початку війни воював у складі батальйону «Айдар». А в сценах ексгумації померлих беруть участь працівники організації «Чорний тюльпан», які зараз працюють на фронті. Саме тому на машині ви можете бачити знак тюльпана із цифрою 200, що на військовому жаргоні означає вантаж із загиблими військовими. В тому числі на майданчику діяли справжні судмедексперти, які проводили опис тіл відносно протоколу. Мені все ж таки комфортніше і приємніше було працювати з непрофесійними акторами, бо вони саме мають емоційний досвід, і це вже є в очах. Насправді непрофесійність у кадрі місцями видно, проте це аж ніяк не позбавляє магії кіно, тому що фільм сприймається на рівні швидше документалки, точніше мокюментарі, яке притаманно багатьом нашим режисерам. Фільм нібито розповідає про реальні події, проте на основі вигаданої сюжетної лінії, хоча це все вигадана сюжетна лінія, тому уявіть, що це реальність. Актори у фільмі переживають справжні емоції, свій досвід, який накладається на оригінального персонажа. Зокрема, Андрій Римарук зізнається, що цей фільм став можливістю певної мистецької реабілітації, спробувати зрозуміти свої почуття через мистецтво. Завдяки Атлантиді я вперше виїхав кудись з України, бо я там далі, ніж Молдова, нікуди не виїжджав. А тут вже, виходить, я був в Італії, Франції, в Швейцарії, в Польщі, в Чехії, в Канаді, в Японії. Японія – то зовсім третє тисячоліття, якийсь там зовсім інший світ. І я хочу ще.
Ти десь подорожував? Одразу після полону поїхав у Львів. Ну, я мріяв про нього все життя, ніяк мені не виходило. Ну, коли оці ФСБшники, ДНРівці мене вичислили, мабуть, по ФБ за українську позицію, про українську. Ну, одним словом, як тільки вирвався, зразу поїхав до Львова. Просто гуляв собі вулицями цілими днями. Ну, це мене трошки врятувало. Просто я був щасливий, що живий, що залишилося живий. Щастя – це не те, що можна зустріти на обличчях наших героїв. Це не те щастя, яке би ми могли очікувати від них. У фільмі присутня любовна лінія, вона зображена без зайвої патетики та романтичних надмірностей. Вона проста, проте дуже щира, а сцена кохання – це, мабуть, найграндіозніша ода життю, яку я коли-небудь в своєму житті бачила. І це твердження ви зрозумієте тоді, коли побачите цю сцену на великому екрані. Ні на що не натякаю. Як кажуть українські кіномитці, краща сцена сексу за історію українського кіно. Цікаво. От знаєш, інтриг все більше і більше в цьому фільмі стає. І навіть не тому, що це справді підозріло реалістичний уривок з Порнгаба, а тому, що розуміння того, що і де відбувається, створює величезний контраст змістових та візуальних контекстів. Але коли з'являється жінка, вона починає одразу навколо себе все структурувати, давати життя, і просто тільки жінка може взагалі зупинити війну. До речі, сама сцена кохання була знята аж півроку по тому, як фільм уже було завершено. Ми з Людою навіть не думали, що вона буде. Васянович такий хитрий, він спеціально тянув. Вже все. Ну і коли вже типу немає куди подітися. Вже фільм змонтований. Ребята, фільм не вийде без цієї сцени. До слова, хоч фільм містить загалом всього лише 27 планів, проте кожен дубль знімався доволі велику кількість разів. Зокрема, Андрій Ремарук доволі часто любить згадувати про одну із найважчих фізично та технічно сцен – купання у ковші екскаватора. Зйомки цієї сцени проходили 18 кілометрів від Маріуполя у гранітному кар'єрі. Коли ми знімали першу сцену так само в цьому кар'єрі, навіть чутно було, як працює артилерія вражеська. Я там сидів на телефоні, пацани, ну що там, та все нормально, роботайте там. Знаєш, що найстрашніше на фронті? Що? Додому хочеться. Я жартую, насправді. Найстрашніше не тоді, коли там стріляють, там, знаєш, якась движуха. А тоді, коли тихо. Ти постійно в очікуванні, постійно настрою, ти розумієш, паскуди близько, і ти тільки чекаєш, щоб всі парнями полізли. Проте кадр у ковші був не найважчим випробуванням акторів. Наприклад, сцену із чебуреками вони знімали близько 25 дублів. Думаю, наїлися вони до схочу. А сварка з Василем знімалася 35 дублів. Це враховуючи приїзд, вискладування цілей та складання їх назад. Це таки фізично важка робота. А сцена під дощем хоч і зайняла лише 12 дублів, проте кожного разу вони не висушували одяг, а знімали у вже вогкому одязі при низькій температурі. Це не вперше в історії українського кінематографа, коли в ролі грають не актори, а справжні військові. Так було у фільмі «Іловайськ» 2014 «Батальйон Донбас», яка знята на основі реальних подій. В головних ролях грають ті, хто справді там був. Чи «Кіборги», в якому реальні військові виступали у ролі консультантів. У телесеріалі «Гвардія» від 1+1 було задіяно на других планах понад 60 військовослужбовців оперативної бригади Північного оперативно-територіального об'єднання НГУ. Чи той же позивний «Бандерас», в якому також на других та третіх планах задіювалися реальні військові, які в тому числі консультували кіношників. Робота над фільмом для військових та ветеранів АТО – це один із можливостей не тільки опосередковано розказати свою історію, а й прийняти та зрозуміти ті події з більш раціональної та відстороненої точки зору. У тебе є хобі? Так, я пишу оповідання про військову, свою бувальщину. Таке. Покажеш? Раз хочеш послухати.
Я тут підготував трошечки. Дві сторіночки просто лежали в рюкзаку. Тишу порушив дзвінок телефону старшини. Куда тебе відпустить? Крикнув він на весь блокпост. А ти вообще нормальний? Які в хера блядки? Де ти взяв її вообще? Ні. Іди нахуй! Завтра побалакаємо. В смислі уже завтра? Я поняв. Ну, значить, утром побалакаємо. Ні, ще не утро. Даже не пошти, все! Я дивився на журбу із сумішю цікавості та стриманого сміху. Єбать, ця ба, як припекло. Визвонив якусь дівку м'ясну і проситься у гості до неї сходить. Так, а хто це такий? Вася. І він хоче йти прямо зараз? Да, близький світ поночі 8 кілометрів. Єбанутий. Ніфіга собі. Місцева. Вона що, у щасті? Щастя ближче. Журба ще щось хотів сказати, але телефон перебив його. Йоб твою на всі боки. Що тобі? Хулі ти опять хочеш, йобар-терорист? Що? Та мені похуй, що ти до утра вернешся. Ти представляєш, що мені буде, якщо тебе там десь ухайдохають? Да, блядь, переживаю за тебе, дебіла. Та нахуй ти мені усрався? Мені моя жопа дороже. Не їби мені мозги. Нікуди я тебе не пушу. Піди подрочи у туалеті і спи. Скоро тобі на пост. Варто віддати належне впертості Васі, адже можна було б вийти з хати і безпосередньо звернутися до старшини наживо. Але 20 метрів від дверей нашого будинку до поста виявилися нездоланною перепоною для того, хто пішки збирався йти за 8 кілометрів назустріч поклику кохання. За кілька хвилин двері хати гучно грюкнули, і у темряві почулися кроки. Журба направив струмінь світла від ліхтарки на того, хто наближався. При ході хлопака аж підскакував, ніби земного тяжіння замало, аби втримати окриленого Ромео на грішному асфальті. Чого ти прибіг? Ковтаючи гучний регіт, спитав Журба. Да не гони, старшина, ну пожалуйста. Я честно никуда не встряну, туда и назад, все. Та ти ж сам казав, що поїбаться біжиш. А тепер оце ось нікуди не встряну, туди і назад? В смысле? Да не, ну не заеб. Ну ты понял, пожалуйста. Клянчив хвилин 20. Нам обом вже набридло слухати його одноманітні аргументи, і ми в один голос посилали хлопця то спати, то кудись далі, на що той ніяк не реагував. Нарешті, терпець старшини урвався. Все, ти мене вже затрахав. Пиздуй куди хочеш, я тебе не держу. Серйозно? Да, вали. Тільки якщо тебе у плен возьмуть, прихуярять чи кастрірують, я скажу, що ти в самоволку без розрішення пішов. Поняв? Так, стоп, втрутився я. Тобто ти хочеш сказати, що дівчина вийде до тебе, незнайомого хлопця, військового між іншим, уночі, буде йти на зустріч з тобою за багато кілометрів, щоб просто познайомитись? І все це в холоднючу та мокру погоду в зоні проведення бойових дій? Ти точно нічого дивного не помічаєш? Ні. Прозвучала лаконічна відповідь. У мене всі питання відсутні. Розреготався я. Фільм «Атлантида» цьогоріч була відібрана представляти Україну на Оскарі. Та фільм уже відзначився рядом нагород. Одна з найвагоміших – це кращий фільм на 76-му Венеційському кінофестивалі у програмі «Горизонти». А також здобула перемогу на Токійському кінофестивалі і була прокатана на 50 інших фестивалях. В Україні кінострічка здобула нагороду за кращий фільм на Одеському міжнародному кінофестивалі. А також фільм здобув перемогу у 2 номінаціях – кращий фільм та режисура від премії українських кінокритиків «Кіноколо». Проте така відомість не завадила агресору ввести свою інформаційну війну проти фільму. Победа Украины в чем? В борьбе с Украиной? Борьбе в гражданской войне? Украина может побеждать только в кино. Вот это кино, это не более чем, знаете, как наркоман вводит себе дозу в вену. Вот Украина ввела себе вот эту дозу. Однако вот какой нюанс. Фильм подается исключительно как кино о будущей победе Украины над Россией. Вполне в духе русофобских тенденций. Так что непонятно, что оценили. Больную фантазию или политическую конъюнктуру. Хлопче молодий.
Хлопче, хлопче молодий, інший мене буде пити, а ти будеш в землі гнити. Хлопче, хлопче молодий. Легше стало? Не дуже. Можна ще раз? Мою, давай. На сході України триває війна. Вона виснажлива в першу чергу емоційно. Та чи маємо ми право говорити про втому, коли ми живемо в мирному місті, можемо сподіватися, що завтра вип'ємо кави, післязавтра зустрінемо близьких друзів, а в неділю подивимось улюблене кіно. А хтось на сході в цей час не дає руському міру зруйнувати твій мирний світ. Але він чи вона особисто не воює за тебе. У кожного з них своя історія, своє спонукання, свої болі, з якими або можна змиритися, або ні. Інше питання, як нам спілкуватися із ветеранами. І де є межа, яку не можна перетинати. Розумієш? Війна забрала не тільки Крим і Донбас, а й моє колишнє життя. Так, поряд є люди, яким хочеться довіряти. Я розумію, що вони, мабуть, не зрадять. А зараз пафосна правда. Справжні людські стосунки надзвичайно дорого коштують. На жаль. Інший мене буде пити, а ти будеш в землі гнити. Хлопче, хлопче молодий, інший мене буде пити, а ти будеш в землі гнити. Хлопче, хлопче молодий.